Вітаю вас сьогодні, середа, 2 червня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. У Житомирі продовжують з'ясовувати законність приватизації ділянки біля Богунського кар'єру. Служба безпеки України викрила схему із державними коштами під час будівництва тренувальної бази для військовослужбовців. У Житомирі у перший день роботи інспектори з паркування виявили 440 порушень. Про це та інше далі більш детально. У Житомирі продовжують з'ясовувати законність приватизації ділянки біля Богунського кар'єру. Сьогодні до місцевих поспілкувалися, приїхав власник землі. Не могли б ви, пожалуйста, об'яснити, чому люди, жителі просто прийшли поговорити з вами, щоб ви об'яснили, по якому праву ви забрали дорогу. Скандал навколо Богунського кар'єру набирає обертів. Сьогодні до місцевих приїхав власник приватизованої ділянки, де нині встановлюється паркан. Жителі кажуть, таким чином їм перегороджують шлях у ліс до кар'єру та пам'ятника жертвам Голокосту. Власник ділянки переконує, ця земля була у продажі понад 5 років, а придбав він її 4 місяці тому. На вимоги місцевих показати усі дозвільні документи відмовився. І хочете від мене, щоб я вам давав отчет о своїх діях у себе на землі? Я хочу відповідних дій від вас. Каждый из вас, пожалуйста, отчитайтесь тоже мне за свою частную территорию. Вообще, что будет строиться на участках или не будет строиться на участках, это лично мое дело. Сьогодні ж на місце виїхало відразу 3 комісії – регламентна, земельна та екологічна. Разом депутати районної ради взяли справу під особистий контроль. Нині будуть проводити необхідні перевірки. Сьогодні і зараз вони зроблять заміри відповідні комісії Житомирської районної ради, зберуть спільне засідання комісії, зроблять свої висновки, звернуться до всіх відповідних органів. Виміряли ширину прибережної смуги та попередньо зафіксували порушення. Відстань від річки становить менше 25 необхідних метрів. Однак для кінцевої оцінки необхідно додатково з'ясувати площу водойми. Надо так, а якщо отак, то тут менше. Держіть. Скільки метрів? Не могли б ви мені сказати? 19 метрів до води. Міряйте до ставка. Скільки у нас тут? Тут 24, там 19. Допоки ж власник стоїть на своєму. Запевняє, усі роботи проводяться законно і показує документи купівлі-продажу. Всім же ж звісно, да, що це таке? Всі знають, що це таке, да? Це договори купівлі-продажу, ми бачимо. Да. Так, тепер смотрите. У нас тут є витяги. Це от як нотаріус мені дав? Так, перша ділянка. Зокрема, після монологу почав відповідати на питання місцевих та депутатів. Вирішували питання й про прохід у ліс та до річки, який, за словами мешканців, перегородив встановлений паркан. І ще раз говорю, якщо тут є тропа, по якій їздять машини, по якій ходять люди, це ще не значить, що я обязан вам предоставляти сервітутне передвижение по этой дороге. Документы у меня есть. Перед каждым танцевать, плясать в бубен, рассказывать сказки я не буду. Прохід 2.20. Там, ну, обрати. Так воно знаходиться вот там, в луже, в грязюке. Ви посмотрите, що ви натворили. Ви жителі масива. Посмотрите, що происходит. Посмотрите на мусорку, снимите ее. Что они сделали? Жителі масива. Я вам задала питання. Чи будете ви залишати? Я ж ответил, да. Так. Тому все, не потрібно говорити, мусорка там чи не буде. Раніше люди запевняли, що встановлення паркану перешкоджає проїзду пожежникам у разі загоряння. Пожарники ніколи сюди не їздили, вони цього не робили, пожарний от этот під'їзд. Вони були в шокі, що він є. Зокрема, доторкнулися теми про проєкт землеустрою. У вас є проєкт землеустрою? Нету. Починаємо з цього. Посмотрите, проєкт землеустрою був до мене. Я його не робив. Він був до мене, я його купив таким. Наразі мешканці району створили ініціативну групу і разом із депутатами районної ради будуть з'ясовувати законність приватизації. Зараз потрібно ставити вопрос о законності виділення вот этих участков. У людини є документи, людина купила. Але здійснює своє право власності в такий спосіб, який не задовольняє інших. Зокрема, нинішнього та попереднього власника вже викликали до Державної екологічної інспекції, аби вони надали акт про встановлення межових знаків та технічну документацію. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Сьогодні на засіданні виконавчого комітету звітували про опалювальний період. Також говорили про підготовку та створення оперативно-міського штабу із питань підготовки до осінньо-зимового періоду. Основними заходи з підготовки об'єктів теплопостачання передбачається капітальний ремонт котлів 8 одиниць, підготовка теплових мереж майже 150 кілометрів, підготовка та поточний ремонт центральних теплових пунктів, поточний 62 одиниці, поточний ремонт та підготовка котелень, звичайно. І саме головне, продовжуються роботи, заміна зовнішніх теплових мереж опалення, це 2,4%. 2,4 кілометра, вибачаюсь, всі ці мережі будуть виконані в попередньо ізольованих трубах. Житомирський міський голова розповів про пропозицію «Нафтогазу». 3 роки Житомир буде отримувати газ за ціною 7400 гривень із ПДВ. Це стало можливим після втручання Офісу президента. Дуже важливо те, що після підписання меморандуму по встановленню фіксованої ціни на газ на минулому році, ми тоді рішення виконкому навіть трошки знизили тариф згідно цього меморандуму. І він до 1 квітня фактично мав бути виконаним. Але тільки після втручання вже фактично Офісу президента на минулому тижні було декілька нарад. І після цього вже «Нафтогаз» вийшов з пропозицією фіксованої ціни на газ на 3 роки 7400 гривень з ПДВ. Це трошки вища ціна, ніж яка була в минулому році, але це набагато краще розуміти, яка ціна буде на протязі 3 років. Такі зобов'язання взяв на себе «Нафтогаз». 31 травня слідчі поліції оголосили підозру жителю Коростишева в одразу кількох кримінальних діяннях, пов'язаних із розпусними діями відносно 13-річної дівчини. Серед таких – розбещення, створення світлин дитячої порнографії, їх зберігання та розповсюдження в інтернет-мережі. Протиправні дії 48-річного чоловіка викрили правоохоронці відділу міграційної поліції та Бердичівського райвідділу ГУНП у Житомирській області. Досудове розслідування зараз триває. Підозрюваний знаходиться під вартою. За сукупністю вчинених протиправних діянь йому загрожує до 12 років позбавлення волі. СБУ викрила схему із державними коштами під час будівництва тренувальної бази для військовослужбовців Сил спеціальних операцій. Через дії підрядників споруду неможливо використовувати за призначенням. Об'єкт мав бути зведений для відпрацювання тактичної, стрілецької та спеціальної підготовки військовослужбовців. Причому на її спорудження пішло 5,5 мільйонів гривень. Деталі у денному випуску новин моєму колезі розповіла речник СБУ Житомирській області Ірина Мартинюк. За попередніми даними досудового слідства, ще наприкінці 2018 року військова частина, яка дислокується на території Житомирської області, уклала відповідний договір із Житомирським будівельним підприємством. Втім, задокументовано, що під час будівництва цієї тренувальної бази для військовослужбовців Сил спеціальних операцій комерсант не дотримувався встановлених законодавством та самим проектом будівельних технічних стандартів, норм та правил. Крім того, за даними досудового слідства, комерсант діяв у змові із приватним інженером з технічного нагляду за будівництвом. Він, у свою чергу, без жодних перевірок та звірок, фактично виконаних будівельних, а також гідроізоляційних робіт, підписував належні акти. Через неналежне виконання підрядниками своїх обов'язків, уже у 2019 році спеціальний об'єкт було затоплено. За висновками експертів, наразі військову споруду фактично втрачено. За матеріалами СБУ інженеру вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Це службове недбальство, яке спричинило тяжкі наслідки. У межах кримінального провадження наразі тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності службових осіб будівельного підприємства. У
У Житомирі в перший день роботи інспектори з паркування виявили 440 порушень, поки вони працюють у тестовому режимі і попереджують про порушення, а вже пізніше виписуватимуть штрафи. Зупинка чи стоянка, що створює перешкоду дорожнього руху або загрозу безпеці руху, обійдеться порушнику у 680 гривень. Паркування у межах дії знаків 334 або 335, стоянка-зупинка заборонена, штраф 340 гривень. Для фіксації порушення інспектор залишає копію повідомлення під двірником лобового скла, а також з'ясовує ім'я власника автомобіля за допомогою автоматизованої інформаційної системи і направляє повідомлення про штраф за місцем проживання. Сьогодні виконавчий комітет міської ради підтримав проєкт рішення, згідно з яким інспекторів з паркування уповноважують розглядати справи про адмінправопорушення. Всі наші порушники повідомлені в вигляді буклета, деякі навіть отримали повідомлення, в якому немає реквізитів, куди сплачувати, які суми штрафу немає, але там є QR-код, це були найбільш порушення, які вважаються, це підчастина третя, це заважання громадському руху транспорту, і в них є можливість подальшому перейти по цьому посиланню по QR-коду на сайт і побачити фотофіксацію цього порушення і ознайомитися з фотодоказами цих порушень. Тому зараз ми працюємо в тестовому режимі, коли ми перейдемо вже в режим зараз ще не визначено, але ті, хто буде злосно порушувати правила дорожнього руху, зважати руху громадського транспорту, будуть притягнуті до адмінвідповідальності з подальшим штрафом в розмірі від 340 до 638 гривень. Традиційний літній поїзд Житомир-Одеси запустять вже з 2 липня. Курсуватиме він у напрямку Одеси упродовж 2 місяців по парних числах, тобто з 2 липня по 30 серпня. Відправлятиметься із залізничного вокзалу Житомира о 23:15, прибуття в Одесу о 9:29. У зворотньому напрямку поїзд курсуватиме по непарних числах із 1 липня по 29 серпня. Час відправлення 12:27, а прибуття до Житомира 22:10. Час у дорозі близько 10 годин. Проте станом на 2 червня продаж квитків на ці поїзди іще не розпочався. Із 10 червня розпочнуть оздоровлювати дітей у позаміському таборі «Супутник». У міській раді опрацювали постанову головного санітарного лікаря України. Саме тому цього року приймуть майже вдвічі менше дітей, ніж планувалося. Продавати путівки не будуть, оздоровлять лише пільговиків. Головні акценти – це обмежити кількість дітей в загонах до 15, виходячи з можливості забезпечити належні умови, і розміщувати в кімнатах корпусів, розміщення в кімнатах корпусів здійснюється за рахунок розрахунку не менше 5 метрів на одну дитину із забезпеченням дистанції між ліжками у 1,5 метри. Відповідно, у нас буде замість 5 змін 4 зміни. Перша зміна починається 10 червня, закінчується остання зміна 21 серпня. Між змінами ми робимо більший інтервал для належної підготовки та дезінфекції кімнат. І дітей у змінах зменшується кількість. Замість 225 дітей, як було раніше, зараз буде 167. Одна зміна – 162 дитини. Відповідно, за 4 зміни ми оздоровимо 663 дитини. Це будуть діти виключно пільгових категорій. Продажу путівок в цьому році здійснювати не будемо. Пілотний проєкт «Адмінсервіс ветеран» для покращення обслуговування ветеранів війни і членів сімей загиблих планує реалізувати Житомирська міська рада спільно із Міністерством у справах ветеранів України. Прийматимуть охочих у прозорому офісі за адресою Майдан Польовий 8. Сьогодні на засіданні виконкому затвердили текст меморандуму, який планують підписати. Даний меморандум стосується реалізації Житомирської міської ради спільно з Міністерством ветеранів України пілотного проєкту по обслуговуванню наших ветеранів війни, членів сімей загиблих. По даному проєкту в нашому прозорому офісі по площі Польовій 8 буде обладнано 2 робочих місця для безпосереднього прийому ветеранів війни працівниками міської ради і працівниками Міністерства ветеранів. Для того, щоб спільно ми могли розповідати нашим ветеранам про місцеву політику і державну політику по їх захисту, щоб послуги їм надавалися швидко, ефективно, невідкладно, і щоб вони комунікували не з великою кількістю структури посадових осіб, а приходили безпосередньо на ці місця, де їх консультували, контактували з різними нашими виконавчими органами і структурами, щоб покращити обслуговування ветеранів війни і членів сімей загиблих. Ми плануємо найближчим часом вже підписати цей меморандум з Міністерством ветеранів. Я думаю, у нас буде міністр,
Да, маю намір приїхати. Да, ми вже відпрацювали на рівні заступника нашого земляка Олександра Пархуна, Героя України. І дуже добре, що Житомир стане першим містом України, яке запустить цей пілотний проєкт. На Житомирщині у лісах триває цвітіння загалії понтійської, занесеної до Червоної книги України. Про це у Фейсбуці повідомляє державне підприємство «Городицький лісгосп». Зазначається, що кущі азалії завжди сухі, адже вона не насичується вологою. Біологи називають цю квітку жовтим рододендроном, а місцеві – драпоштаном через її чіпкі гілки. У лісгоспі наголошують, що рослина досить отруйна, а від її сильного запаху можна втратити свідомість. Особливо квіти небезпечні для тварин, які можуть навіть загинути, необачно скуштувавши гілочку азалії. Міський голова Сергій Сухомлин та представники школи «Усесвіт» підписали договір про наміри будівництва нового навчального корпусу за адресою провулок Річковий, 12А. Заклад будуватимуть у три етапи – від отримання дозволу на початок підготовчих робіт по забудові до проведення внутрішніх робіт, обладнання і введення закладу освіти в експлуатацію. Після введення закладу освіти в експлуатацію та його державної реєстрації земельну ділянку передадуть у власність школи відповідно до вимог чинного законодавства. Орієнтовна площа 4-поверхової будівлі майбутнього освітнього закладу – 7 тисяч метрів квадратних. І розрахований він на 600 дітей. В Україні вчора виявили 2205 нових випадків COVID-19. Також більше 9 тисяч пацієнтів одужали, а 158 померли від ускладнень. Як повідомив обласний лабораторний центр, за минулу добу на Житомирщині зареєстровано 49 нових лабораторно підтверджених випадків. Двоє пацієнтів померли. Виконавчий комітет знизив вартість ПЛР-тесту у дитячій поліклініці імені Башика. Згідно із прийнятим сьогодні рішенням, тариф на зазначену послугу, що надається у відділі ПЛР-діагностики клініко-діагностичної лабораторії, тепер становитиме 650 гривень. Зміна вартості тарифу пояснюється тим, що раніше лабораторія працювала із тестами корейського виробництва, тому і вартість такої послуги становила 830 гривень. Зараз використовуватимуться вітчизняні тести, а тому тариф знижено на 180 гривень. Європейська комісія повідомила про запуск технічної системи на рівні ЄС, за допомогою якої перевірятимуть елементи захисту і справжність ковідних сертифікатів. Про це повідомили на сайті Єврокомісії. Зокрема, із 10 травня 22 країни вже успішно випробували шлюз електронних сертифікатів. Хоча вводити їх в ЄС планують із 1 липня, уже зараз усі країни, які пройшли технічні випробування і готові видавати і перевіряти сертифікати, можуть почати використовувати систему на добровільних засадах. У Єврокомісії очікують, що вже найближчими днями до мережі долучиться більше країн. Так, зараз до підключення готові іще 17 країн. Такі документи матимуть вигляд QR-коду у цифровому форматі або на папері. У Євросоюзі також запевнили, що жодні особисті дані людей, які мають сертифікати, не передаються і не зберігаються. Народні депутати підтримали у першому читанні внесення змін до закону про лікарські засоби, що передбачають заборону на продаж ліків дітям до 14 років, зокрема і онлайн. За проголосували 304 нардепи. Необхідність ухвалення законопроекту полягає у запобіганні отруєння медпрепаратами, зокрема із метою самогубства. Голова профільного комітету Михайло Радуцький наголосив, що постанова також дозволяє аптечним працівникам перевіряти документи у покупців. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект про податкову систему «Дія Сіті». Документ вводить спеціальні ставки податків для компаній-резидентів віртуальної вільної економічної зони. Пропонують запровадити спеціальні ставки для працівників IT-компаній. Це податок на дохід фізичних осіб 5%, єдиний соцвнесок 22% від мінімальної заробітної плати та військовий збір 1,5%. Також законопроект пропонує компаніям-резидентам обирати, який корпоративний податок платити. Податок на прибуток 18% або ж податок на виведений капітал за ставкою 9%. Перед тим, як закон набуде чинності, його мають ухвалити у другому читанні.
Уряд дозволив переселенцям без реєстрації отримувати водійські посвідчення та реєструвати автомобіль. Про це інформує прес-служба Мінінтеграції. Враховуючи те, що зараз зареєструвати місце проживання на тимчасово окупованих територіях України неможливо, зазначені зміни дозволять отримати вказані послуги, просто користуючись довідкою ВПО, йдеться у повідомленні. Копію реєстраційної картки громадяни можуть отримати у територіальних сервісних центрах МВС. Ці зміни стосуються транспортних засобів, що належать до категорії А1, АБ1, а саме мопедів, мотоциклів та легкових автомобілів. ЄС підготував тимчасові санкції проти національної авіакомпанії Білорусі «Білавія» та близько десятка білоруських високопосадовців, пов'язаних із авіацією. За словами джерела, ці заходи будуть тимчасовими. Їх запровадять до оголошення основних санкцій проти Білорусі через інцидент із посадкою літака Ryanair та затримання журналіста Романа Протасевича. Очікується, що 21 червня міністр закордонних справ країн ЄС узгодять проміжний список санкцій щодо кількох фізичних та юридичних осіб Білорусі. Під обмеження можуть потрапити співробітники Міністерства оборони та Міністерства транспорту, службовці військово-повітряних сил, співробітники Мінського аеропорту та цивільної авіації. Крім того, 4 червня можуть ухвалити попереднє рішення про заборону білоруським авіакомпаніям літати над територією Євросоюзу та приземлятися у європейських аеропортах. Одне із джерел агентства зазначило, що цей крок стане чітким сигналом Лукашенкові про те, що його дії небезпечні і неприйнятні. Петро Порошенко під час зустрічі із делегацією сенаторів США, які перебувають в Україні, запропонував організувати зустріч американського та українського президентів до переговорів Байден-Путін, які відбудуться у Женеві 15 червня. Лідер партії «Європейська солідарність» переконаний, санкції, які були запроваджені ще під час роботи із США його командою, можна повернути. По-перше, приїхали добрі і надійні друзі України. Сенаторів, яких я знаю багато-багато років, і які весь час під час моєї каденції допомагали нам дуже високо тримати питання України в порядку денному і допомагали забезпечити двосторонню підтримку України в Конгресі Сполучених Штатів. І сьогодні, по-перше, я їм подякував за це, по-друге, ми домовились про зустрічі в Вашингтоні. По-третє, ми чітко наголосили, моє першим проханням було принципово, щоб зустріч з президентом Зеленським і президентом Байденом відбулася до зустрічі Байдена-Путіна в Женеві 15 числа. Тому що питання «Nothing about Ukraine without Ukraine», нічого про Україну без України, яке було абсолютно жорстким, бетонним вимогою під час моєї каденції, ми точно маємо це зберегти. Не може доля України обговорюватися без її участі. Головний тренер збірної України Андрій Шевченко визначився із списком футболістів, які відправлятимуться на Євро-2020. У даному списку виявилося 26 гравців. Відзначимо відсутність Артема Бондаренка, Андрія Луніна, Олександра Сироти, Богдана Лідньова та Богдана Михайличенка. Нагадаю, Євро-2020 стартує 11 червня і завершиться 11 липня. У групі збірної України також Австрія, Нідерланди та Північна Македонія. Перший матч підопічні Андрія Шевченка проведуть проти Нідерландів 13 червня. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.